Пан Владислав Селезньов, ці хвилини з нами. Радий вас вітати. Слава Україні! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Пане Владиславе, так, ну нагадайте нам, будь ласка, наскільки я пам'ятаю, ви навчалися і проживали в Криму, так? Так, фактично з 3 років все моє буття пов'язано було з Кримом. Там і середня школа, і вищий військовий навчальний заклад. І основна частина моєї службової діяльності була пов'язана з Кримом. Так сталося. Так сталося, і звісно, що я непогано знаю Крим від його східних регіонів, з району Керчі, аж до західного узбережжя, до миса Тарханкут, відповідно від південного берега Криму. Бо так сталося, що я свого часу на території Великої Ялти навіть проходив службу до Джанкоя, Армянська. Тобто всі ці місця я непогано знаю, тому я готовий бути вам корисним і відповісти на ваше запитання. Пане Владиславе, як вам те, що сьогодні відбулося вранці? Яким цвітом пишним розквітла бавовна на незаконній споруді, яку називають в Росії Кримський міст? Ну, спершу було дивно, бо коли о 7 ранку почались перші дзвінки від колег з медіа, я тоді на той самий час нічого не знав за Кримський міст, а потім заринув у вирі телеграм-повідомлення, зрозумів, що сталася та сама бавовна, про яку так часто говорилося, але щоразу путінська влада заявляла, що, мовляв, це неможливо. Цей об'єкт артильно охороняється із повітря, із суходолу, із моря, але сталося не так, як гадалося. Звісно, що наслідки не так вражають, як то б хотілося, бо очевидно, що ключова військова логістика через Кримський міст – це в першу чергу залізничне сполучення. Воно, на превеликий жаль, не було ушкоджено. Насправді жаль. Але я думаю, що станеться свого часу і таке, що і Кримська гілка залізничного сполучення так само перестане працювати. Поки що ми маємо руйнацію щонайменше автомобільного полотна в районі 145-ї опори. Йдеться про те, що зараз треба всі ці історії дослідити, з'ясувати, скільки часу треба бути на відновлення. Досить довго відновлюють це сполучення, але що буде цього разу, поки що зарано говорити, бо різні думки я чув, і 45 діб, і 30 діб, і, мовляв, можливо, вже зараз запустять якийсь реверсний рух, але в будь-якому разі те, що Кримський міст зазнав таких ушкоджень, це говорить, що не працює. Не працює та сама розпіарена система охорони та оборони цього надважливого стратегічного об'єкту. І якщо сталося цього разу бавовно, а це вже вдруге на Кримському мосту, нагадаю нашим глядачам, що перше це було 8 жовтня минулого року, коли стався вибух вантажівки. І після того, що 4 місяці лагодили росіяни те саме автомобільне сполучення, частину автомобільної гілки Керченського мосту, і лише цього року вони завершили ремонт залізничного сполучення, бо надто серйозне було руйнування. Ох, як цікаво розвиваються події. Там Путін анонсував якусь нараду з силовиками, і вона буде в ефірі, і щось страшне він хоче сказати. А що він може сказати, пане Владиславе, як думаєте? А нічого він такого притомного сказати не може. Бо незважаючи на те, що Кримський міст для Путіна певною мірою є таким сакральним об'єктом, очевидно, що забезпечити охорону та оборону цього сакрального об'єкту він не спроможний. Чому? Тому що Україна діє, як завжди, витончено, діє певною мірою елегантно, адже зверніть увагу, росіяни витратили купу ресурсів для того, щоб дослідити буквально кожну автівку, що в'їжджає на терени Криму, для того, щоб перевірити її на наявність вибухівки і інших заборонених речей. Вони витрачали на це купу часу, купу ресурсів, в тому числі людських. А сталося, що руйнація Кримського мосту відбулася через дії, котрі зовсім були неочікувані для ворога. Хоча я б на їх місці ще напружився, знаєте, коли? Коли сталася дивна природа бавовни на території одного з терміналів новоросійських. Коли трапилась бавовна поблизу бойових кораблів, що виконували завдання неподалік від турецького узбережжя. Я так прикинув по мапі, там відстань до тих кораблів від Одеського узбережжя складала близько 400 кілометрів. Тобто уявіть собі можливості тих самих морських дронів-камікадзе, котрі спроможні подолати таку відстань і відповідно виконати свою бойову задачу. Бо більше, якщо ми згадаємо масштабні дронові атаки на головну базу Чорноморського флоту Російської Федерації міста Севастополь, так само росіяни буквально робили все можливе, навіть неважливе, встановлюючи навіть бонові загородження для того, щоб забезпечити безпеку всіх кораблів, що діють в акваторії Севастопольської бухти, зокрема. Але це не завжди їм допомагало. Тому тут ми маємо розуміти таке. Як зазначив наш
міністр цифрової трансформації пан Федорів, поки одні розповідають, він має на увазі росіян, вони там хваляються тим, що не спромоглись виготовляти великі партії ланцетів, дронів камікадзе, ми робимо. Я думаю, що якщо ми робимо, то ми і буде згодом той результат. І анонсований проєкт створення армії морських дронів, він кінець кінцем відпрацює ту саму дуже головну місію. І, до речі, тут я дивлюсь на заяви президента України Володимира Зеленського, мовляв, ну, якщо Російська Федерація вийшла з зернової угоди, то так воно і буде, так воно і має бути, ми її вичеркуємо і продовжуємо працювати з визначеними акторами цього процесу, в тому числі перевізниками, котрі готові забезпечувати відповідний морський транспорт, ну, турецькою стороною Організації Об'єднаних Націй, і українська сторона готова забезпечувати в тій частині, що нас стосується, той самий вклад в реалізацію зернової угоди. Чи наважиться в цьому випадку Російська Федерація на створення якихось там прецедентів щодо атак на зернові термінали чи кораблі, які будуть перевозити наше збіжжя? Питання відкрите, але ж знову ж таки буде абсолютно чітко зрозуміло, хто стоїть за цими атаками. Ну і я сподіваюся, що реакція на такі зухвали дії точно не забариться. Тобто знов ми згадуємо ту фразу «Путін знов всіх переграв». Да. А ви уявіть лишень сценарій, коли, наприклад, продовжують кораблі з місця там з одної локації йти до іншої, наповнені зерном, і тут або російський флот, я не знаю, да, чорноморський, або там літаки, або я не знаю, ну якісь інші засоби намагаються атакувати ці цивільні торгові судна. І якою тоді, по-перше, може бути реакція міжнародної спільноти в першу чергу, наприклад, Туреччини? А по-друге, дійсно чи наважиться, тому що якщо не наважиться, то я не знаю, там просто пропагандисти з розуму зійдуть, напевно, так? Це такий плювок в обличчя Путіна буде, йому насправді є що тут втрачати. І з однієї сторони, і з іншої. От цікаво, як буде реагувати російська тимчасова, я б сказав би, навіть влада. Мабуть, що найбільш слушне зауваження з цього приводу, бо з приводу тимчасовості взагалі буття Путіна і перспектив його як політика в Російській Федерації. Очевидно, що реакція має бути. Очевидно, що зараз Путін перебуває на такій собі розтяжці. З одного боку, ура, патріоти верещать, мовляв, робити що-небудь, да, починають наносити удари по центр прийняття рішень, навіть випливає з тих заяв, що треба наносити удари вже по Лондону, бо саме там виявляється знаходиться центр прийняття рішення, котрі протидіють зухвалим подіям путінської армії на території України. В будь-якому разі, щоб вони там собі не думали, нам робити свою справу. І насправді те, що зараз відбувається на фронті, де наші підрозділи йдуть вперед, незважаючи на неймовірну і тотальне мінування території, на шалений спротив російського війська, це насправді диво. Диво, котре народжується тут і зараз завдяки зусиллям, завдяки героїзму, мужності та звитязі українських воїнів. Я абсолютно з цим згоден, я думаю, як і кожен українець. І тут цікава ваша оцінка, пане Владиславе, того, що зараз відбувається на фронті. На деяких напрямках у нас є класні успіхи, відчутні успіхи. І там та сама пані Маллер заявляє про кількість квадратних кілометрів, які вдалося і вдається нам звільняти. Ну, це просто надзвичайними зусиллями наших хлопців. І безумовно ми розуміємо, якою ціною. А з іншої сторони, є напрямки, де рашисти намагаються контратакувати, де вони намагаються йти в атаку. І отут ну, цікаво почути вашу думку, можливо, заспокійливо для наших глядачів. Але от зрештою, що відбувається? Справа в тому, що я не є прибічником заспокійливої терапії, адже певною мірою заспокоєння може призвести до прийняття невірних рішень і здійснення невірних оцінок. Чому? Тому що ворог зосередив на території нашої країни в рамках так званої СВО станом на даний час близько 400 тисяч осіб. Це вдвічі більше, ніж він починав свою так звану СВО, тоді було 200 тисяч російських вояків. Звісно, що за якісним складом вони були набагато більш потужніші, ніж нинішні чмобіки, але не менш. І нині на території України воюють російські спецпризначенці, десантники, морські піхотинці, тобто така собі соль російського війська. І тим не менш вони продовжують нести втрати, і вони не мають таких серйозних якихось територіальних здобутків, хоча дуже-дуже намагаються докорінно змінити ситуацію на полі бою. Я б тут звернув би в першу чергу увагу на значне пожвавлення активізації ворожих військ на Куп'янському та Ліманському напрямку. Там на
стані на ділянці фронту десь шириною в 120 кілометрів ворог зосередив близько 100 тисяч своїх вояків. І, з одного боку, це не найбільше угрупування військ, котре діє на території України, до прикладу, на півдні Запорізької області їх більше. Але тим не менш, саме концентрація найкращих частин та підрозділів, причому легендарних, там маючих ті, що мають ордени ще з радянських часів на своїх знаменах, і побудова їх в бойових порядках, що спрямовані саме на атаку, думаю, що ця ділянка фронту потребує нам особливої уваги, бо часто густо я бачу в зет-пабліках Російської Федерації інформацію, мовляв, нині готується масштабний контур, верніше, не контур, а наступ імені генерала Герасимова. Мовляв, зараз український контрнаступ зупиниться, бо закінчиться відповідні ресурси українських сил оборони, і тоді вже російська армія попре на визначених ділянках. Здається, що саме територія Харківської області може стати тим полем бою, де росіяни зосередять свої зусилля. Чому? Тому що ворог все ще марить тим, щоб зреалізувати план Путіна щодо повної окупації Донецької та Луганської областей. І для того він докладає чимало зусиль. Продовжуються бої як на Бахмутському напрямку, так в районі Авдіївки. В Мар'їнці ворог вперто намагається сунути вперед, щоразу тримує ляпаса, але тим не менш підтягує додаткові резерви, ресурси і продовжує вести активну бойову діяльність. Що ж стосується напрямку південного, саме півдня Запорізької області, частину півдня Донецької області, то очевидно, що там українська армія володіє ініціативою, ворог змушений реагувати, але ключове в цьому всьому процесі ми знову стикаємося з нестачею визначених ресурсів. Ті, які навіть за концептними документами наших західних партнерів є визначальними, бо наші високоповажні європейські та інші західні друзі вважають, що не можна починати масштабну наступальну операцію без абсолютного панування в повітрі. Ми ж це робимо, адже ми і досі не отримували літаки F-16, і перспективи їх отримання бачимо дедалі далі відтерміновуються. Це погана новина. До того ж, ми не маємо ракети типу «Атакамс». Чому вони не нам так важливі? Бо носіями цих ракет є комплекси «Хаймарс» чи М-270 чи «Марс-2». Тобто саме з цих платформ ми можемо застосовувати ці ракети, відповідно носити удари на велику відстань в глибину ворожих бойових порядків. А так ми володіємо зараз скальпами, ми маємо на озброєнні Storm Shadow, це аналоги, і ми маємо досить обмежену кількість бомбардувальників Су-24, котрі переобладнані для застосування такого типу ракет. І це, звісно, створює нам проблеми, бо ворог пильнує, ворог має винищувачі Су-35, котрі спроможні бачити небо на відстані до 400 км, а їх ракети спроможні поцілювати на відстані до 120 км по повітряних цілях. Тобто наші льотчики, котрі пілотують Су-24, завжди знаходяться в зоні ризику. Тим не менш, вони виконують ті бойові задачі, вони продовжують нищити важливі об'єкти в глибині оборони противника. І, до речі, тут я думаю, що при всій повазі до пані Ганни Маляр, важливо нам звертати увагу навіть не на кількість звільнених квадратних кілометрів нашої території, нашої землі, хоча, безумовно, це важливо, а скоріше звертати увагу на кількість знищеної ворожої техніки, зокрема спеціальної техніки, засобів радіоелектронної боротьби та радіотехнічної розвідки, станцій контрбатарейної боротьби, систем протиповітряної оборони, відповідно ворожої артилерії. Саме це є визначальним чинником, котре свідчить про те, що росіяни втрачають бойовий потенціал. І так, звісно, вони мають купу тих гармат, до прикладу, на півдні Запорізької та на півдні Донецької областей перед початком нашого контрнаступу вони зосередили близько 1000 стволів, ствольної та реактивної артилерії. Ну, це величезна кількість артилерійських систем, але ми найповільно, але тим не менш перетворюємо частину тих, перетворили вже частину тих артсистем, тому числі і реактивних систем залпового вогню, на попіл. Думаю, що ця тенденція буде далі продовжуватись, а отже, кінець кінцем ворог стикнеться з проблемою. Він знає, що українська армія наступає, а він не має ресурсів, щоб той контрнаступ зупинити. Адже, незважаючи на те, що російська оборонна промисловість працює, чи встигає вона за темпами тих самих втрат, що щодня несуть російські окупанти, питання дискусійне.